жестова мова – це складна система спілкування, в якій головним інструментом є руки. Саме жести рук та пальців забезпечують розуміння людей, які з різних причин не можуть говорити. Такі причини у більшості випадків пов'язані з вадами мовлення або слуху. Жестова мова та мова жестів – не одне і те ж. Мова жестів знайома кожному. Наприклад, ми можемо додавати під час розмови жести, відомі на весь світ. Окей, супер, рок-н-рол. Жестова мова – повноцінна мова, де за допомогою жестів вимовляються слова. Жестових мов у світі стільки ж, скільки і звукових мов. Кожна така мова формується на основі культурних традицій, історії, та часто дуже відрізняється регіонально, тому навіть для жестової мови притаманні діалекти. Така мова має свою специфіку, класифікацію та навіть граматику. У жестовій мові немає розділових знаків, акценти розставляються інтуїтивно або за допомогою більшої експресивності. Проте носії мови спілкуються переважно короткими реченнями. Крапка – пауза після речення. Знак оклику – емоції на обличчі. Знак питання – також емоція або жест, якщо важко зрозуміти без цього. В Україні розвиток жестової мови почався близько 2 століть тому. Це пов'язано з появою перших осередків громади глухих. Перша школа для глухих дітей була відкрита у Львові у 1830 році. Сьогодні мову жестів може опанувати будь-хто за допомогою хоча б інтернет-курсів, які є у вільному доступі. Люди, які не чують, живуть у повній ізоляції від світу тих, хто чує. А тому навіть кілька вивчених жестів можуть зруйнувати бар'єри мовних непорозумінь. Так, тепер будемо дізнаватися більше про жестову мову, і я рада представити, що до нашої студії сьогодні завітала Тетяна Мисникова, перекладачка жестової мови першої категорії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Ну, чесно, завжди, коли починаємо вчити якусь мову, я завжди питаю, як буде доброго ранку на тій чи іншій мові. Як буде доброго ранку жестовою мовою? Давайте перед тим, як вчити, навчимось одразу. Ну, давайте і почнемо. Доброго ранку показується жестами двома руками. Це добрий. Від слова «доброго» і «ранку» плавно так ми підіймаємо руки догори. Догори. Доброго ранку. Так, усім доброго ранку. Поважаю. Усім, можемо додати, усім. Угу. Тобто усім доброго ранку. Так, і зараз із нами також паралельно вчать вже доброго ранку наші учні сьогодні. Доброго ранку і вам. Так, правильно. Артем вже вивчив, знає правильно. Ну і давайте тепер знаємо, як буде доброго ранку. Переходимо далі, будемо вчити у нас сьогодні перші 5 літер забетки, так, дактильної. Ну, зараз надаю вам слово, поясніть, що це за абетка, чи всі слова ми будемо якось складати саме по літерам, чи все ж це все окремо вчиться? Звичайно, жестова мова, навчання її починається з дактильної азбуки. Тому що якщо ми якісь слова забули або якось замешкалися і не знаємо, як показати, нас завжди виручає дактильна азбука. І починається вона, ну, також з першої букви А. Треба зауважити, що якщо ми показуємо букви, обов'язкова артикуляція. Тобто всі букви, всі літери, які ми показуємо, ми повинні проговорювати їх. І обов'язково для жестової мови це артикуляція, тобто те, ну, значить, те, що ми, як ми проговорюємо. І показуємо на рівні, обов'язково, на рівні грудей. Тобто оце поле, наше поле тіла, де ми руками показуємо літери. І тому буква А, літера А, показується, значить, отак, комбінацією руки, кулачок. Не так ми показуємо, не так показуємо, а так от, не погрожуємо, щоб, не погрожуємо так, а показуємо, значить, на рівні грудей і проговорюємо артикуляцію, показуємо літера А. Слідуюча літера Б. Літера Б, комбінацію букв, ну, досить така складна для починаючих, ті, хто починає. Значить, перший вказівний палець, він показується рівно, а за ним другий палець, він так от, ну, скорочується, начебто, як ми малюємо букву Б, бачите, да, показується буква Б. І обов'язково артикуляційно ми її проговорюємо, буква Б. І так, як вже ми знаємо, як показати літеру А і літеру Б, ми можемо скласти склад БА. Наприклад, БА. Вже виходить так, БА. Це вже БА-БА, українською бабуся. БА-БА.
Тобто ось так. Так. І обов'язково проговорюємо, не забуваємо. Так, літера В. Це не складно показати, вона рівно показується так. Не так, не ладонею там зовнішньою або внутрішньою частиною, а іменно боковою частиною літера А. І також на рівні, ось ми бачимо наше поле, не підіймаємо руку вверх, догори там, чи вниз, ось а ось тут от на рівні грудної клітини. Літера Г. Літера Г, вона також рівненько показується, вказівний палець і великий палець, буква Г. Давайте спробуємо навіть те, що ми вже вивчили, те, що ми вже навчилися показувати. Га, наприклад, га, вже виходить також. І ми проговорюємо обов'язково, так? Га, це співачка, так? Га, да. Також можна вже так, показати. Так, можна вже скласти і… Скласти і деякі слова. Ва. Літера В, А. І начебто так самі руки складаються, так, долонію одною. І обов'язково одною, промовляти, так? Так? Ну так, дивимося, як у нас виходить у наших учнів. Ва. Так, вага, ми вже можемо показати слово вага. Вага. Це треба встигати. Да. Ну, треба встигати, це треба навчитися тренувати кість руки, щоб вже так от мати навички. Ну, не все зразу отримують, виходить, тому деякий час потрібен. Ну, я читала, потрібен. Що запам'ятовується, це саме м'язова пам'ять, яка потім допомагає так швидко це все так, відтворювати. Так. І остання літера на сьогодні – літера Д. Вона трошки рухова літера. Угу. Ми два пальці змикаємо разом. Тут у нас комбінація пальців отака, і ми трошки її так от рухаємо. Маленький такий рух по кругу, літера Д. І можемо так от закріпити. Да. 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 Показується, так? Да. І закріпимо, що ми сьогодні вже навчилися показувати. Ва. Га. Так? І да. Да. Да-да. Ну, досить так цікава така мова. Чому? Ті, хто починають її навчати, завжди викликає навчання цієї мови такий позитив і посмішку, тому що це дуже цікаво, ну і дуже цікаво. Так, але все одно ж ми ж не будемо все складати саме по літерам, так? Так, є ж спеціальні якісь жести. Дактильною азбукою ми позначаємо, показуємо ім'я, прізвище людей, деякі міста. Хоча і деякі міста, і області, вони позначаються жестами. Тому так, почали ми з дактильної азбуки, це вірно. Але значить, якщо в нас тема сьогоднішнє знайомство, то ми починаємо знайомство із жестами. Ми показали добрий ранок сьогодні, так? Так, добрий, всі пам'ятають. Добрий ранок. Ранок. Ми плавно коло долонька буковкою В, вже комбінація трошки вам знайома, буквою В ми так от трошки касаємося щоки і показуємо добрий ранок. Добрий день, також ми можемо сказати, також добрий день, от тако, день. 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 Тобто так у нас роз'єднані добрий пальці, а ми отако донизу їх. Добрий день. З'єднуємо. Так, з'єднуємо добрий донизу. День. Добрий день. Привіт. Ми вітаємося не завжди так, от добрий день. Ми вітатися можемо привіт. Це такий міжнародний жест. Ми завжди кажемо привіт. І трошки дуже важливо також привіт. Ми також бачите артикуляцію. Добрий день. Ми повторюємо артикуляційно. Ми показуємо добрий ранок. І завжди тому, що багато жестів, вони повторюються, можуть позначати одні різні значення. А жест може повторюватися. Ну, слова синоніми, так от як і в українській мові. Тому обов'язково це проговорювати. І міжнародний жест «Привіт», чому він у всіх країнах однаково показується. І що обов'язково? Обов'язково виражати міміку обличчя. Тобто, якщо ми несемо такий позитив, добрий ранок, ми хочемо, щоб день у вас склався добрий, то ми безумовно показуємо це в жестах, і міміка наше обличчя, вона така весела, доброзичлива. Привіт! А якщо… І посміхаємось, так. А якщо буває так якийсь негатив і так далі, то нечуюча людина, вона відчуває чуючу або і також нечуючу людину тим, що яке обличчя, який вираз на обличчі. Якщо негативний, навіть навіть, ну, привіт.
то вже зрозуміло, навіть покажемо ми, а ми можемо проговорити тільки. То вже з'ясовано, і що якийсь негатив, якесь таке недоброзичливе ставлення до співбесідника і так далі. Тобто через навіть емоції все це відчувається. Так, так, так. Ну, я зараз пропоную нашим учням трохи ще раз повторити, показати майстер-клас з того, як побажати доброго ранку і, можливо, скласти якісь свої слова з цих слів. Ну, почнемо тоді з доброго ранку. Я запам'ятав цей жест. Зараз спробую. Доброго ранку. Так. Ранку. Слухайте, оце кожного дня ось так. Так, я тепер буду вітатися з тобою і так. Що можемо зробити далі? Привітайте. Артем вже побажав доброго ранку. Я тоді побажаю доброго дня. Продовження дня. Добре. Супер, просто супер, молодці. Закінчилися жести, що будеш робити ти? Давай. Доброго ранку. Доброго дня. І усім, так, усім. Треба всім показати. Усім, усім, усім сьогодні. Доброго дня. Так, отже, маємо тепер що вчити, що запам'ятовувати. Нагадую, що ми будемо вчити місяць жестову мову. Дякуємо вам за ці знання. Я думаю, це не останнє точно. Далі у нас будуть ще цікаві теми, цікаві жести, які варто знати для того, щоб розуміти і чути усіх. Я нагадую, Тетяна Мисникова, перекладачка жестової мови першої категорії, була сьогодні у нас в гостях, тож долучайтесь до наших уроків. І якщо хочете стати також учнем і учасником нашого ефіру, обов'язково пишіть під трансляцію або на нашу сторінку фан-клуб «Новий день» чи «UA Миколаїв» і приходьте до нас, вчіть разом із нами нові мови.